шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати біля наших екранів, отже, залишайтеся, як завжди, по вівторках ми говоримо про освіту в нашій області. І з нами сьогодні наш неодноразовий гість, але якому завжди є що розповісти, це Дубіна Тетяна Вадимівна, начальник відділу з питань освіти, молоді, спорту, культури та медицини Коцурубської сільської ради об'єднаних територіальних громад. Доброго дня вам. Добрий день. Ви, як завжди, як пілот, який знає, першопроходець, так, в усіх цих питаннях майже, і як ніхто, знаєте, вже не на одному етапі, що треба робити, як робити, але виникає ще дуже багато питань. Давайте почнемо з того, що хто ще з наших глядачів не знайомий, про що ми говоримо. Отже, як змінилася робота в освіті, ну сьогодні ми більше про освіту, з виникненням об'єднаної територіальної громади. І що на сьогодні? Ну, я можу сказати, доброго дня, по-перше. Сьогодні я можу поділитися з вами деякими думками і тим, що ми вже маємо, що ми напрацювали за цей рік. Освіта в Коцурубській громаді розпочалася саме з того, коли сесією сільської ради було прийнято рішення про створення відділу з питань освіти, молоді, спорту, культури та медицини. Зокрема, освіта, вона мені дуже близька, тому що тривалий час працювала заступником начальника відділу освіти Очаківської райдержадміністрації, тому я знала, що мені потрібно починати. Приступила я у лютому до роботи, і школи, дитячі садки, які підпорядковуються, і власником яких є сільська рада, і засновником, то ось такі був невеличкий об'єм у мене роботи, скажімо так. Тому що було два дошкільні заклади і дві загальноосвітні школи. Така собі домашня. Дуже, дуже такі комфортні умови. Всіх людей я знала особисто, тривалий час ми з ними працювали, і мені було дуже легко, скажімо так. Але все це тривало до грудня 2016 року, коли ми прийняли до себе ще чотири сільські ради, і знову ж, незважаючи на те, що я і тих людей знала, дуже багато виникло питань. Чому? Тому що ми 16-й рік ми не мали власної бухгалтерії, а вже з 19 січня 17-го року ми почали створювати власну бухгалтерію. Створили методичний кабінет. Це дуже складно, це відкриття рахунків, це в казначейській службі, це укладання договорів на газ, на світло, на воду. Ну, вся ця кухня, вона дуже складна. А скільки зараз стало в вашому підпорядкуванні закладів? На даний час у нас закладів освіти багатенько, скажімо так, три навчально-виховні комплекси. Це загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад, три загальноосвітні школи, чисті 1-3 ступенів, і чотири дошкільні навчальні заклади. Давайте для тих, хто не знає, що таке комплекси, що таке просто школа? Ну, загальноосвітня школа – це є загальноосвітня школа, три ступені. А навчально-виховний комплекс поєднує в одній будівлі або у двох розташовується загальноосвітня школа. У нас дві загальноосвітні школи 1-3 ступеню і одна школа 1-2 ступеню. І рядом же ж у нас працює дошкільний навчальний заклад. Це такий комплекс? Да, це все. У них один штат з урахуванням, звичайно, типових штатів для школи і для дошкільного закладу. Взагалі, директор один виходить. І ну, а різниця якась в роботі є? От просто школи і комплексу? Директору навчально-виховного комплексу, звичайно, складніше. От, ну,
Всі завдання, які вирішували і дошкільний заклад, і школа, то вони єдині, нічого тут особливого такого немає. А от взагалі для сільської місцевості як комфортніше, коли дитячий навчальний заклад дошкільний при школі, куди потім йдуть дітки, чи відокремлено? Тут треба дивитися від умов. Наприклад, якщо маленьке село, у нас таке селенчик є, Острівка, то там, звичайно, що краще, коли це буде навчально-виховний комплекс. А якщо великий дитячий садочок, де, ну, от у нас Куцурубський 101 дитинка зараз, Іванівський там 50, Парутинський близько 80, то там, звичайно, що окремо повинен бути дошкільний заклад. Актуальніше, щоб окремо був, так? Потрібно. Звичайно, тому що є своя специфіка у дошкіллі. Тут треба, якщо багато дітей, то звичайний, нормальний, повноцінний дитячий садочок. Ну, нікому, ні для кого не секрет, що зміни, вони завжди лякають, так? Тому що лякають і тих, хто підпорядковується цим змінам, і тих, хто їх впроваджує, ці зміни. Зміни і фактично не дуже така конкретна картина попереду, що це має бути. Воно завжди лякливо, і не знаєш, до чого ти йдеш. І те саме зараз практично відбувається в інших місцевостях, так, де тільки починають утворюватися ці об'єднані територіальні громади. Скажіть, будь ласка, от ви працювали при тій системі, і зараз ви впроваджуєте це все, і вже маєте напрацьовки, вже маєте час, як складніше, так краще, от які плюси, які мінуси ви вбачаєте в цьому? Я бачу, що, звичайно, коли... От на даному етапі це і складніше, і цікавіше, і, мабуть, що краще. Якщо ми порівняємо той період, коли ми були в райдержадміністрації, то школи не мали того, що вони отримали лише за 16-й рік. Я можу сказати, що освітні заклади наші отримали додатково коштів на близько 1 200 000. За рахунок чого це вийшло? Це вийшло і кошти державної освітньої субвенції. Тоді ми не мали обмеження в тому, що кошти йдуть тільки на заробітну плату педагогічних працівників. Ми отримували і на заробітну плату працівникам, і технічним працівникам, і енергоносії. Ми мали можливість, от, наприклад, ми отримали 3 мільйони там 400, да? Ми дві школи, одна з них фінансувалася, можна сказати, трошечки більше. Іванівська школа не доотримувала коштів, тому що там менше дітей. Збалансовано було цю суму, і Іванівська школа отримала ті кошти. Так от, обидві школи мали можливість зекономити навіть в коштах, і вони, ну, Куцурубська школа, наприклад, 200 тисяч трошечки не добрала до порогової, до тендерний поріг не переступила, але вони поставили 48 вікон на ці зекономлені кошти. Так же само і Іванівська школа мала можливість робити це. Окрім того, місцевий бюджет. З місцевого бюджету харчування безкоштовне перші четверті класи і дітки-сироти позбавлені батьківського піклування. Підвезення педагогів, підвезення учнів. Ми не мали жодних проблем за весь рік, хоча коли ми були у відділі освіти, то була постійно проблема фінансування, заправити автобус, техогляд, якісь запчастини, це завжди було дуже проблемно. Проблема фінансова чи проблема документальна? Ні, саме фінансово. Необхідно, кошти є, заправилися, проблем жодних. Дуже багато місцевий бюджет виділив нам коштів на придбання телевізорів. Ми купили
рідко кристалічні, телевізори, 17 штук в Куцарубську школу, і обладнали робочі місця для педагогів в кожному класі навчальному. Далі ми змогли оновити комп'ютерну техніку, це також близько 100 тисяч, це тільки по Куцарубській школі. В Іванівській школі також було встановлено вікна нові, дуже багато коштів. Чи є ображені в цій системі? Ну, як вам сказати, коли говорили, що Іванівська школа от не дають її кошти, не дають кошти, коли прорахували цю суму, то вони все-таки залишилися в виграші. 639 тисяч з різних видів фінансування вони отримали за рік. Я не думаю, що вони б десь в іншому місці вони б десь такі отримали. Просто... Взагалі то був зоряний рік, скажімо так. Просто коли зараз заходить мова про те, що десь об'єднується громада, десь налаштовується таким чином робота, можна таку ланцюжок простежити. Особливо панікерів, які кажуть, так, все пропало, нас об'єднують, школи закривають, дітям не буде де вчитися, дітям далеко їздити, і взагалі освіта на цьому закінчується. І прикладом того став нещодавній конфлікт в Миколаївському районі, так, який нашумів на всю область, де виїжджала комісія, розбиралися, щось пояснювали. От що б ви пояснили в цьому випадку людям? Саме населенню, тому що частіше всього панікують населення, в яких діти, так? І, звісно, що десь паніку вносять вчителі тих шкіл, які підлягають, я би не сказала, що це закриття, але реформування. Я також уже стикнулася з цим, тому що у нас постало питання про утворення опорної школи. І дуже болюче питання. Я вже... зустрічалася з педагогами Іванівської школи раз 5. Сьогодні я також там була, і на завтра у нас намічено батьківські збори там. Ми бачимо супротив саме педагогічного персоналу. Зрозуміло, що вони, якщо ми створюємо опорну школу, то нам необхідно понизити ступінь. Опорна школа залишається 1-3 ступеню, але всі ті школи-філії, які прийдуть до нас, вони повинні бути з пониженням ступеню. Взагалі-то законодавством передбачено до 1 ступеню. Наша громада не розглядає так питання. У нас повинна залишитися базова школа, 2 ступінь повинен залишитися. Тому що дуже багато також і у нас таких є панікерів, які говорять про те, що все, школу закриють, нічого не буде, будуть їздити діти в Куцуруб. Це неправда. Ми жодного разу, ні в кого не було такої думки, щоб 2 ступінь, навіть у тих, де маленькі школи, возити дітей неможливо автобусом, навіть якщо у нас є той автобусний парк, скажімо так. А от коли в 10-11 класі немає або 10-го, або 11-го, і коли там 6 дітей, ну, не рентабельно тримати. Тим більше, коли ми обрахували... А від цього якість освіти повинна підвищується, якщо шестеро дітей? Давайте, ну, так давайте от, подивимося. Так от, давайте, на перший погляд, да. Я перепрошую, отак от, якщо подивитися, можна сказати, ой, шестеро дітей в класі, це ж так класно, це ж вони всьому-всьому навчаться. А якщо викладає один вчитель, 2-3 предмети? Ага. Де там про буде якість, і я вам навіть більше скажу, якщо відчитаєш 6 годин, то не захочеш, мабуть, що навіть розмовляти вдома. Тому я не думаю, що в маленькій школі буде вища якість, хоча ми аналізували і кількість дітей в школі, і навантаження вчителів, і підвезення, і харчування, і навіть ЗНО прорахували, подивилися. І ми побачили, що не завжди там, де мало діток, це буде якісно. Ні, навчання. Буває ж таке, що взагалі 11 клас підсаджується
до ще якогось класу, якщо Ну, у там нас такого двоє-троє. немає, Такого і немає, але я в гості ніколи є не таке. зустрічалася з таким. Це може бути в початковій ланці, там можна класи комплекти зробити. Тут, мені здається, дуже складно. Можна індивідуальну роботу зробити, але ж, ну так, мені здається, це дуже складно було. Ну, а чому Тим тоді так більше. педагоги відстаюють от своє? Вони втратять роботу? По-перше, ні, вони не втрачають роботу, але кількість годин у них, звичайно, що зменшиться. І якщо норма 18 годин на тиждень, а у декого зараз є 30 годин, то ви зрозуміли, як зменшується зарплата, так? Звичайно, що, а там плюс у когось клас, класне керівництво. А якщо у людини є і вища категорія, і старший вчитель, або ще якісь там здобутки, да, і від того нараховується заробітна плата, то це може і навіть і 900, і 1000 гривень це може бути. Ну, от, а з батьками ви спілкувалися? От у мене на завтра намічено збори в Іванівській і в Дмитрівській школах, Особливо і цікаво, хочеться як з ними. батьки старшокласників оцінюють рівень знань своїх дітей. Хочеться з ними дуже поспілкуватися, я хвилююся перед цим, але все рівно з людьми треба говорити. І люди розуміють. Коли їм в 9-те вже пояснила, ну тоді вони вже сказали, ну здається, вже я зрозуміла. Тому що директор школи Коцурубської, вона була в Дніпропетровську і спілкувалася з директорами саме опорних шкіл. Це була такий візит, який організував наш інститут після дипломної освіти. Ми вдячні їм, що ми мали можливість побувати там і дуже багато цікаво дізналися. Тому що там обраховуються, там вони вже вийшли ще в 2015 році на те, що кошти вираховуються на одного учня. От, а ми ще намагаємося всім бути хорошими і перерозподіляти ті кошти. Ну, Але якщо коли велика школа має 16 тисяч на одного учня, а маленька школа має 27, 26, 22 тисячі, то це несправедливо взагалі. Ну, взагалі, я дивилася статистику нещодавно щодо кількості учнів в Україні взагалі, то тенденція йде до До зменшення. зменшення, так. У нас навіть, я більше скажу, коли ми аналіз робили по діткам, дошкільнятам, то у нас через 2 роки в Солончаківську школу прийде двоє першачків. В інших, в інших селах там більш-менш добре, ну там 8, 9, 10, 11, 12 там є. Ну, я маю на увазі маленькі села. А от там, де взагалі двоє, Це ж неможливо Це вже створити клас. критично, це вже критично. Тоді вже будуть, мабуть, ну зараз і прийняли рішення, що дали дозвіл на створення класів комплектів. Тоді вже буде перший, третій, другий, четвертий, Але там ще якість може від бути. цього? Дуже сумнівно. Сумнівна, дійсно. Тут Да. навіть не треба задавати питання зайвого, тому що Да. коли поруч сидить першачок і учень третього Да. класу, і тим, і А тим вчителю потрібно треба дати. вичитати і математику, і мову, і малювання, і природознавство. Тобто, Ну, а яка перспектива така райдужна, якщо малювати? Якщо без проблем. райдужна, з досвіду минулого року, дуже чекаю червня, кінця, тобто закінчення першого півріччя. І пізніше, що ви чекаєте канікул. Таке Ні, складається враження, ні, що ви тому що просто коли чекаєте буде канікул. виконання бюджету, може якісь наші проблеми будуть вирішені. Саме по півріччю, ну зараз раніше трошечки є можливість така, але саме по півріччю ми будемо, ну, сільська рада буде обраховувати кошти і нагальні питання, які потребують вирішення, це заміна котлів там, де течуть, а у нас прийшли школи, де які на вугіллі і де скрізь течуть котли. Це велика проблема. Де течуть дахи. Також велика проблема. Коли йде дощ, от я їхала сюди, а з Іванівського дитячого садочка завідувач позвонила і сказала: Вадимовна, у мене знову потік дах, і в спальні миски. Це Знаєте, великі дуже, проблеми. дуже часто чуєш від педагогів одну ту саму думку.
Причому це педагоги і в міській місцевості, і в сільській місцевості, і садочки, і школи. Часто хто говорить, я б із задоволенням займалась тільки навчальним процесом, а не вирішенням побутових питань. От чи можливо при такій реформі, ну, зглядаючись на досвід, який ви вже маєте, що коли-небудь ми прийдемо до того, що вчителі будуть приходити до школи тільки вчити, а не думати про те, що десь чогось не вистачає і десь щось тече. Я також на це сподіваюся Це дуже. сподівання, чи можливо це ви якось вимовили? Ми будемо все робити для того, щоб, ну, може, якісь найближчі років 5, я так вважаю, що можливо можна буде все зробити за допомогою різних джерел фінансування. Тому що зараз, наприклад, ми сьогодні отримали документи, Солончаківська школа, там ремонт даху і заміна вікон, там пропонують нам співпрацю з однією німецькою компанією. Ми дуже сподіваємося, що в Куцуровській школі ми зможемо, ну, як ми знаємо, що можна буде нам відремонтувати дах. Сподіваємося на це. Дуже сподіваюся, що почнемо ті ж міняти котли, утеплювати стіни шкіл. Дуже хочеться зійти з газової голочки, тому що дуже багато, майже мільйон на невелику кількість закладів на рік йде на таке опалення, на газове. І зараз ви це все переобладнуєте, так? Ну, Намагаєтесь? наразі ми прораховуємо, як краще це зробити. Можу сказати, що і держава допомагає. В минулому році ми наприкінці року отримали 952 тисячі на покращення матеріально-технічної бази кабінетів. Це кабінети хімії, фізики, математики, Ті, біології. які Так, вже давно не оновлювалися, фактично. Там стоять прибори і настільки. пробірки ще з наших часів. Ну, у нас вже такого немає, дуже багато, Ми за дуже вас раді. багато було придбано. Ми чесно поділили на дві школи по кількості учнів, і кожна школа закупила те, що вважала собі за потрібне. Це не тільки природничо-математичний цикл, це і спортивне обладнання було, і меблі подекуди. Ну, взагалі-то вдячні за це державі. Ну, а за цей рік якось на якості освіти це сказалося? Якось, можливо, якщо аналізувати вже досягнення учнів, які за допомогою цих оновлень Ну, щось я є? не можу вам сказати, як на якості учнів. Ну, це необхідно якось прослідкувати. Наразі такої можливості, мабуть, немає. Але те, що уроки стали набагато цікавіші, діляться самі вчителі і учні. У нас є вчитель математики, яка після того, коли їй все віддали те, що придбали, вона розклала це все і потім почала застосовувати на уроках. Вона навпроти нашого кабінету, де ми зараз ми перебуваємо в Куцуровській школі, наш відділ, то вона заскочила і каже: «Підіть, подивіться, що в мене є». І оце все почала розкладати, потім в телевізорі в неї Так, все для показує. вчителів це Так. таке багатство А просто. діти, вона розказувала з таким захопленням, як наче дитинка. Тому що дуже цікаво, коли є з чим працювати. Ну і коли вчитель захоплений своєю працею і з таким натхненням іде викладати, то звісно, що якість освіти Я вам підвищиться. більше скажу, це взагалі вчитель, який приїжджає о 7-й ранку, от ми разом з нею їдемо на роботу, вона приїжджає, і під кабінетом вже стоять хлопці. Дівчат мало, там дві дівчатки ходять, а чоловік 5-6 хлопчиків, вони чекають її, і вони починають розбирати домашні завдання, потім вони вирішують задачки. Ну, молодці. Зацікавлення в Коли дітей. є з чим працювати, то і вчителю, мабуть, краще, і дітям набагато краще, то тут вже будемо бачити.
Ну, хочете тільки побажати, щоб все, на що ви сподіваєтесь, щоб воно здійснилося. Дуже Тому хочеться. що першопроходцям їм завжди важко, але те, що у вас світяться очі, ви з посмішкою про це розказуєте, це означає, що є результати, і результати не просто на папері для якогось відділу, щоб доклад розповісти, а те, що вам дійсно є чим розповісти, поділитися, і що ваші досягнення, вони далі вас надихають на подальшу роботу. Це тільки Дякую. радує. Дякую вам, що ви Дякую. сьогодні були з нами. Приходьте ще. Я думаю, що ще Дякую. поділитися досвідом. Я думаю, що з нашої розмови сьогодні ті, хто бояться об'єднаних територіальних громад і цієї реформи в освіті, я думаю, що вони для Не себе треба боятися. ще зрозуміло, не треба боятися, говорить наша гостя. Сьогодні з нами була Дубіна Тетяна Вадимівна, начальник відділу з питань освіти, молоді, спорту, культури та медицини Куцурубської сільської ради об'єднаної територіальної громади. Ще раз вам дякую. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв. До побачення.